Новітні технології і класика. Національний оркестр французького міста Ліль влаштував інтерактивний концерт. Вказівки диригентові і музикантам давали 1500 глядачів. Як вони спрацювалися із сотнею виконавців? Дивіться самі. Увімкніть, будь ласка, телефони. Так розпочався концерт у Новосьєкль, залі «Нове століття». Виступає гордість міста Ліль, національний оркестр. Утім, перша скрипка тут за глядачами. Кожен може відчути себе диригентом. Керувати оркестром можна за допомогою мобільного додатка. Смартфон – це, звісно, не музичний інструмент. Ми нічого нового не винайшли. Але це справді інструменти 21-го століття. Чимало людей ставиться до них як до своїх друзів. Це перша річ, яку беруть до рук зранку. Ми вирішили використати їхні технічні можливості, сенсори, взаємозв'язок, режим онлайн. Спершу глядачам влаштували вікторину, аби перевірити, наскільки вони знайомі з класикою та, зокрема, творчістю російського композитора Ігоря Стравінського. Музиканти виконували його балет «Весна священна». Вважається, що це один з найскладніших творів. Глядачі могли змінювати темп від ларго до престісімо і гучність. Свої побажання зазначали на смартфонах, а результати диригент бачив на великому екрані. Враховували навіть те, які інструменти більше подобаються слухачам. До прикладу, замість партії гобоя аудиторія віддала перевагу тромбону, віолончелі та арфі. Більшість глядачів від такого інтерактивного концерту у захваті. Це чудове нововведення. Уперше я слухала Стравінського, тож цікаво було дізнатися інформацію про композитора і його музику завдяки мобільному додатку. Корисний інтерактив. Було дуже багато молоді, і це чудово. Якщо це змусить сучасне молоде покоління приходити на такі концерти, мета досягнута. Утім, були й ті, хто закликав з класикою не бавитися. Наступний такий смартфон-концерт планують влаштувати вже аж наступного року. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».